Окремі навчальні заклади Прикарпаття відсвяткували початок нового навчального року з подарунками від меценатів. А дві школи Надвірної отримали допомогу від благодійного фонду Юрія Дерев'янка ще напередодні 1 вересня. Фізико-математичний ліцей здійснив омріяну реконструкцію, а у 4-й школі райцентру відремонтували учительську. Це чергова допомога фонду навчальним закладам Надвірнянщини. Надвірнянський фізико-математичний ліцей по праву вважається одним із найпрестижніших навчальних закладів області. Якщо рівень освіти тут незаперечно високий, то про матеріально-технічну базу такого довго не можна було сказати. Цьогоріч вперше за 20 років освітяни змогли здійснити комплексний ремонт і реконструкцію приміщення, якому близько сотні років. Загальна вартість робіт – майже 550 тисяч гривень. Чверть із них – це кошти фонду Юрія Дерев'янка. Ми в цьому році відчули найбільшу допомогу у зміцненні матеріальної бази нашого ліцею. І все це, перш за все, завдяки нашому доброчинцю, керівнику благодійного фонду, пану Юрію Дерев'янку. Тому що, коли я звернувся до нього, і в нас виникали питання, безперечно, що йому краще було б, верніше, простіше подарувати нам, наприклад, комп'ютерний клас, чи там якусь техніку таку. Але коли я показав наші умови і попросив його, чи не міг би він нам допомогти перекрити і провести реконструкцію даху, то він погодився на це. У викладачів і учнів ліцею є добра традиція – вписувати імена доброчинців у книгу шани. На титульній сторінці з'явився запис про Юрія Дерев'янка. Крім того, йому подарували вишиванку і вручили письмову подяку. На ці подарунки меценат навіть не сподівався, допомагав від душі. Ліцей сьогодні отримав, крім нового даху, ще отримав потенційне приміщення для класних кімнат для ліцею. Це дуже важливо, тому що дуже великий ліцей має набір учнів, дуже багато бажаючих вчитись, а приміщень класних мало. І сьогодні, перекривши повністю дах, всередині є досить просторе велике приміщення, яке згодом, за задумом Антона Омеляновича, повинно перетворитися ще додатково в класні кімнати. Не забуває меценат про рідну школу номер 4. Директор закладу у минулому його класний керівник. Цього разу за кошти фонду відремонтовано вчительську кімнату. Ця учительська є більш комфортною, і це є дуже важливо, коли вчителі з таким настроєм про відчуття тих сучасних таких змін, які можливі тільки зараз у будівельних технологіях, приходять сюди, і вони позитиви несуть і до класу. Тут надзвичайно комфортно, сучасно, і це є дуже важливо. Юрій Дерев'янко, як звично, нічого не обіцяє. Про таких кажуть: людина – діла, а не слова.